Щороку 3 грудня разом із світовою спільнотою Україна відзначає Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. До Смілянського центру соціальних служб часто надходили запитання від осіб, які небайдужі до проблем людей з інвалідністю. Саме це, зазначили вони на своїй сторінці у Фейсбук, і спонукало нас організувати такий захід і з'єднати ланки одного ланцюжка, який зможе підтримати тих, хто того потребує. Усі бажаючі зможуть отримати відповіді на запитання від працівників відповідних структур. Такі собі діалоги з владою. Відбудеться цей захід 2 грудня о 12:00 у малій залі міського будинку культури. Деталі можна дізнатися за телефоном 20740 або 063 117 97 12.